Близько години тому, тобто близько 5-10 хвилин на першу, була здійснена атака попередньо БПЛА «Шахід» по місту. Ми фіксували прильот 6-7 «Шахідів», частково які були знищені силами ПВО, частково які влучили в цивільну інфраструктуру міста. Влучили в цивільні об'єкти, в яких знову ж таки не було військових і знову ж таки ніякого відношення до військових об'єктів не мали. Попередньо на цей час є один постраждалий.